проголошуємо Божу перемогу України во ім'я Ісуса. Боже мій, ми знаємо, Господь, за те, що Ти вищий над усім. Ми проголошуємо, Господь, і ми притягуємо своїми молитвами, і ми говоримо: мир тобі, Україна, во ім'я Ісуса. Боже мій, ми проголошуємо і говоримо, що милість Божа, вона оновлюється для кожного із нас кожного дня. І так само, як Давид говорив: Господи, по великій своїй милості понищ наших ворогів. Ми проголошуємо, Господи, за те, що вороги наші всі понищені подихом вуст Господніх. Сказано, що подих вуст Господніх, він вбиває нечестивих. Ми дякуємо тобі, Господь, за повне звільнення нашої землі. Ми дякуємо тобі, Господь, за звільнення всіх військовополонених. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти підкріплюєш наших воїнів во ім'я Ісуса. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти навчаєш їх руки до битви во ім'я Ісуса. І ми говоримо не воїнством і не силою, але Духом Божим перемагаємо. Алілуя!